Sailor! Sailor! Bring up a roundsman. There's no use. You run aground. No. Beneath us. Foul breath. Hey! Hey! Ану впав навколішки і благай. П'ятеро живі досі, решта погинули. Чуєш страх смерті? Боїшся чорної страшної безодні. Ось діла твої лежать. Ось гріхи покари тебе ждуть. Якщо хочеш, дам спасіння. Don't listen to him. Ти не чуєш страху смерті. I'll take my chances, sir. Хай щастить. Життя жорстоке. Чому на цім світі має бути інакше? Пропоную тобі вибір. Іди до мене служить. Відсунь страшний момент. Рівно 100 років на борту голландця. Служити межа. I will, sir. Добре. Ти ще не труп і не вмираєш навіть. Що тобі тут треба? Jack Sparrow sent me to settle his debt. Що тобі тут треба? Jack Sparrow sent me to settle his debt. Та невже? Я маю спокусу сплату прийняти. I cannot currently estimate with any certainty, except to say that it will almost certainly irradiate an area of many miles radius.